Вітаю. Сьогодні аграрії Херсонщини вийшли на попереджувальну акцію протесту. Вони виступають проти введення квот на імпортні добрива. Попереджувальна мирна акція пройшла по багатьох областях України. Як це відбувалось у нас на Херсонщині, бачили кореспонденти Суспільного. Ми також можемо побачити зараз ці кадри. Бачимо прапори українські, Херсонщини і, власне, певні гасла. Так, от сьогодні будемо говорити про те, що означає для херсонців введення цих квот. Запросили до студії ми Володимира Хвостова, голову представництва Всеукраїнської аграрної ради. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, скажіть, будь ласка, що змусило аграріїв вийти на головні магістралі і у даному випадку до нас на Херсонщині і у інших областях? Да, аграрії Херсонщини хотіли звернутися сьогоднішній день до президента з закликом того, щоб не робити введення цих квот на імпорт мінеральних добрив. Нам стало відомо ще вчора, що Мінекономіки планує такий крок і хоче ввести ці квоти. Це робиться для того, щоб якось підняти національного виробника, але ми розуміємо, що національний виробник на сьогоднішній день – це є монополіст. Це монополія йде компанія «Остхем» пана Фірташа і «Рівний Азот» пана Коломойського. Тобто ці дві компанії, вони під собою там 99% виробництва є у цих компаній. Тому за останні півтора роки ми дуже вдячні нинішній владі як аграрії, що ми мали змогу імпортувати добрива, да, з стран Балтики, стран Європейського Союзу і з Турції, навіть з Америки. Тобто ці добрива змусили монополістів і дали нам змогу отримати мінеральні добрива за ціною в два рази нижче. Якщо порівняти з 2018 роком, то аміачна селітра, це таке популярне добриво, воно коштувало 12 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми маємо ціну 6 тисяч гривень. Да. Ви можете зрозуміти, яка колосальна різниця, тому ми виступаємо для сьогодні для того, щоб ринок був вільний. Якщо ми кажемо про національного виробника, то це не повинна бути монополія, да? Тобто це повинна бути якась конкуренція, і завжди ринок – це є конкуренція. Тому... Так, давайте трошки пояснимо для глядачів, що означає введення квот. Тобто це певне обмеження? Чи це взагалі... певне обмеження, яке буде проводитись через видачу звичайних якихось квот, там, да? Тобто документів дозвільних, які дозволять ввозити обмежену кількість добрив. Да? Це обмежена кількість добрив. Вона буде регламентуватись через міністерство, і це може теж стати якимось предметом маніпуляції. Да? Тобто, чи захочете, наприклад, ви взяти цю ліцензію там, на квоту якусь там, і зможете ви отримати ці добра там, чи завести. Тобто, ну, завжди в Україні це є проблема, і декілька, там одна-дві структури, ну, отримати можуть ці квоти, да, і це не буде вже альтернативних якихось джерел, не буде конкуренції, да, це можна знову привести до збільшення до тої цифри, що я казав. Да. Тобто це і селітра, і карбамід, там, і інші добрива. Аграрії розуміють, що запроваджуються ці квоти не у нас на місцях, в області, зокрема на Херсонщині, а у столиці. Тому звертаються одразу до Кабінету міністрів, до президента. Маємо, зокрема, відеозвернення Андрія Дикуна, це керівник Всеукраїнської... Голована. Так, це голова Всеукраїнської аграрної ради. Давайте послухаємо короткий виклад його звернення. Прошу. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, виступали і виступаємо категорично проти завезення добрив з Російської Федерації. Але заборонити ввезення добрив з інших країн – це буде катастрофа для аграрного сектору України. Лише рік ми, дякуючи вам, працюємо, імпортуємо добрива і не платимо ніяких хабарів на митниці. Лише рік ми маємо вперше за десятиліття більш-менш нормальну ціну на добрива. І от знову приймається рішення Міністерством економіки для того, щоб врятувати чергового українського олігарха. Володимир Олександрович, ви коли йшли в президенти, ви обіцяли нам, що будете боротися з олігархами. Ми готові вам в цьому допомогти. Ми категорично проти цього рішення. Окрім того, що постраждають аграрії і як результат пересічні громадяни України, країни, проти яких будуть введені квоти, ведуть дзеркальні санкції. І в першу чергу по основних статтях нашого експорту. І знову ж таки мова йде про сільське господарство.
Введенням квот ми порушуємо угоду з Світовою організацією торгівлі і асоціацію з Європейським Союзом, яку ми підписали. От голова Всеукраїнської аграрної ради, зокрема, говорить про порушення угоди із Світовою організацією ЄС, Світової організації торгівлі ЄС. Що йдеться під оцим зверненням? Він дуже змістовно це з'ясував, розказав, що ви знаєте, що є світова торгівельна організація, яку входить Україна, і це певні відносини з Європейським Союзом. Європейський Союз на сьогоднішній день не зацікавлений в тому, щоб просувались на ньому українські товари. І завжди йдуть квоти і якісь обмеження для українських продуктів. Тобто ми кажемо про те, що аграрна – це продукція, яка потрібно продвигати, експортувати. Тому у Європі власне виробництво, власне перепроизводство, сказати по-російськи, тому вони самі зацікавлені, щоб експортувати. Тому якщо ми будемо ще зараз обмежувати в цих квотах на мінеральні добрива, вони дзеркально можуть те, що каже Андрій Дикун, дзеркально можуть ввести якісь квоти, які будуть обмежувати наш експорт. А для любої країни експорт – це валютна виручка, це розвиток, це збільшення економіки. Аграрна галузь на сьогоднішній день – це ні для кого не секрет, це більше 40% експортної виручки всієї країни. Тому для нас дуже важливо, щоб експорт розвивався і щоб просувалися наші продукти на європейський ринок. На сьогоднішній день багато чому ми реалізуємо це в сировинному виді. Зацікавленість кожної країни, щоб це була якась переробка, щоб це не було не просто пшениця, це була якась мука, щоб це не просто була там соя чи соняшник, це повинна бути якась масло, як мінімум, якийсь жмих, там якийсь шрот або інший якийсь більш рівень переробки більш високий. Але я кажу ще раз, що Євросоюз він досить активно і систематично просуває свій продукт і не зацікавлений в тому, щоб український йшов на Європу. Тому ці квоти вони можуть теж спровокувати те, що нас ще більше обмежить Європейський Союз, і українські товари, і агровиробники будуть обмежені від світу, від Європи насамперед. Подібні акції, як у нас на Херсонщині, сьогодні відбувались протягом дня у різних регіонах. У 7 областях були. Так, у Запорізькі, Одеська, Одеса, Черкаси, Кіровоградщина і так далі. Так. Да. Ми можемо зараз побачити, як викладались поступово ці відео і, зокрема, і коментарі можемо прочитати. От людей, зокрема, турбує те, що і так багато аграрії досипають добрив у землю і хімії. І, зокрема, є й такі коментарі, що через цю хімію труяться бджоли, труїться худоба і так далі. От чим саме ви одобрюєте землю? Хімія це чи екологічні якісь добрива? Значить, на сьогоднішній день, як взяти наше аграрне виробництво, я, крім того, що голова Всеукраїнської аграрної ради на Херсонщині, у нас є своє виробництво сільгосп, в якому є представлене крупнотоварне тваринництво. Тваринництво молочне – це більше 3000 поголів'я ферми з виробництвом близько 40 тонн молока екстра-класу на добу. Ми працюємо з компанією «Денон», світова відома компанія, і на сьогоднішній день ми на фермі виробляємо, тобто це як побочний продукт, компост, тобто тих відходів, що йдуть від тварин. Цей компост, він є органікою. І ми, крім того, що ми вносимо мінеральні добрива, ми вносимо ще на гектар від 40 до 50 тонн на рік. Це органічні добрива, які дозволяють підвищувати плодородія землі, підвищити рівень там гумусу, і вони заміняють і здешевлюють нам собівартість продукції. Мінеральні добрива на сьогоднішній день, казати, що вони отруюють там бджіл чи отруюють там якісь там інших там флору чи фауну, то я думаю, що це надумане. Є не завжди може своєчасна обробка засобами захисту рослин, коли обробляється вже від шкідників, це спеціальні оприскувачі, і люди можуть не соблюдати якийсь там режим погодний, якщо там вітер, якщо там якісь
близькі там знаходяться чи пасіки, чи якісь там домашні, чи якісь тварини, то у цей період, да. Якщо казати, що мінеральні добрива заважають там, чи забруднюють, і багато їх вноситься, то я вам скажу, що ні. Як порівняно з Європою, да, то ми вносимо на порядок менше мінеральних добрив в Україні. Чи можна замінити цю частку мінеральних добрив, ви кажете 40% приблизно, так? Повністю гумусом це буде і органічніше, і дешевше? Так, да, ну можна замінити, якщо є у кого тваринницька ферма. Да, тому чи є він, чи достатньо? На сьогоднішній день тваринницькі ферми, да, їх розбудовується не так багато, то що дуже складний час, навпаки, зараз люди скорочують поголів'я, і це дуже за останній рік стало трендом таким нехорошим, тому що всі чекають ринка землі. Всі чекають ринка землі, і люди готовлять гроші для того, щоб можна було його, цей земельний банк свій викупити, утримати і планувати якесь майбутнє на виробництві. Тому ми, наприклад, да, маємо цю можливість, ми вклали гроші в тваринництво, ми бачимо там майбутнє, маємо окупність, але це не всеукраїнський такий тренд. Да, тобто в Україні, на жаль, виробляється молока виробництва на крупному виробництві, ну, на примірно там, відсотків 20-25. Да, тобто остальне це молоко йде, яке від населення, воно іншої якості, ну і коливається в залежності від того, як погодні умови там, і як тренд, який ціновий на ринку. Тому неможливо замінити органікою всі мінеральні добриви. Мінеральні добриви – це насамперед це врожайність, це забезпечення продовольчої безпеки країни. Я вам ще раз кажу, що на Україні не вноситься стільки добрив, скільки вноситься в Європі там, чи в Америці, це на порядок менше. Тому це не є загрозою абсолютно, це заблуждення о тому, що говорять, що бджоли там чи хтось там погибаються. Асоціація фермерів і приватних землевласників також підтримує вашу організацію. Давайте послухаємо керівника Олександра Гордієнка. Він, зокрема, зазначив там і про ціни, і про деякі інші позиції. Добре. Прошу. Ці імпортні добрива, ціна, як завжди, на 200-500 гривень дешевше, ніж тут наші добрива. Ну, а ви всі розумієте, що кожен вважає кожну копійку, особливо в нашій зоні рискового землеробства при таких погодних умовах, то у нас велика частка затрат йде на добрива. Тому і ми і боремося за те, щоб не вводили квоти, тому що коли ведуть квоти на добрива, зрозуміло, що місцеві олігархи будуть нам викручувати руки, а нам не буде куди діватися і збільшувати собі вартість нашої продукції. В якої степені споживачі, тому що коли буде виростати собі вартість продукції, все ж понятно, що вона буде і лягати на ціну того самого і зерна, і всього. Як казала практика, коли є конкуренція, завжди ж легше купувати щось, коли одна людина стоїть, а одна ціна, коли і щось продає, коли для цієї людини ще 10 чоловік стоїть, то можна домовлятися. Це раз. І по-друге, я вам скажу із собственного опиту, що якість імпортного добрива куди краще, ніж наша. Наші українські виробники ще не зовсім совісно до цього відносяться і не завжди відповідають тим нормам добрива, які вони показують. Вмісто мазута, вмісто фосфора, ну, от які добрива. Імпортні добрива, там, якщо брати турецьке, наприклад, добрива, то, якщо там написано, що там вмісто азота 30%, то він там є. От стосовно конкуренції, і Олександр Дмитрович, і ви зазначаєте, що конкуренція – це важливий елемент так, на ринку. Економіки, да. Так, економіки взагалі. Чи можна створити цю конкуренцію здорову, чесну, відкриту у нас на Україні і, зокрема, на Херсонщині, як гадаєте? Звісно, можливо. Так вона зараз існує. Тобто на сьогоднішній час конкуренція – це є. Да? Тобто за останній рік, як я вже казав попередньо, що ми маємо можливість імпортувати добриво, як казав наш лідер Андрій Дикунда, що ми завозимо за останній рік, навіть без хабарів, да, заводимо кораблі, це Херсонський порт приймав, і Миколаївський, і інші приймали добрива і мали можливість мати нормальну світову ціну. Да. І те, що відбувається історія з Фіртишем і з рівнею азот Коломойського, то вона відбувається, тягнеться вже давно. І періодично вона повторяється і повертається під гаслами, опять же, давайте допоможемо національному товаровиробнику. Ну, я вам ще раз кажу, що національний товаровиробник, він знаходиться в одній особі. Да? Тобто, і ця особа є компанія «Остхем» в ліце Дмитра Фірташа.
Історія тягнеться з прошлого року. В червні 2019 року Антимонопольний комітет України признав монополістом компанію «Астхем». Була створена міжвідомча комісія з питань міжнародної торгівлі, і було ініційовано розслідування, тобто чого, чи дійсно це підтверджує. Воно все підтверджується, і дійсно, тобто це монополіст. Тому зараз прикриватись тим, що давайте будемо допомагати національному виробнику, то це гра монополія. Я казав Андрій Дикун, ще раз кажу, що ми проти того, щоб це було добре, наприклад, з тої ж Російської Федерації, ми не за це. Хоча до всіх подій Російська Федерація була така левова частина, теж приходила звідти. Тому що вони географічно знаходяться близько, і виробництво селітри, воно під собою основу створює це газ. Тобто дешевий газ, дешевий продукт для створення селітри. Тому у них ціна була дуже адекватна. Ну, на сьогоднішній день, раз відбуваються такі події, у нас зараз іде з цією країною війна, тому для нас не важливо, щоб це були російські, а от іменно всі остальні, що ми кажемо, там страни Балтії, страни Євросоюзу, Грузія, Турція, звідкіля йшли ці добри, вони для нас актуальні і потрібні, і дійсно, що ми маємо ціну конкурентну, дійсно європейську. Маємо позицію заслухати Міністерства економіки. Так, з цього приводу можемо її побачити у вигляді посту на Фейсбуці заступника Міністерства економіки, торгівлі та сільського господарства України Тараса Качки. От зараз увімкнеться пост його в Фейсбуці, а я процитую. Зокрема, він пише про те, що втручання в ринок добрив буде мінімальним, так, аби не шкодити споживачам. Запропоновані квоти насправді будуть близькими до фактичного імпорту, який ми маємо зараз. От скажіть, будь ласка, чи можливо це, щоб квоти не змінили ситуацію? Чи ж ви вважаєте, що ми це суттєво? Ми вважаємо, що це буде інший монополіст, який може завозити імпортні добрива. З одної сторони буде Остхем компанія, яка буде виробляти українські добрива. З другої сторони, ці квоти, ми не знаємо, як вони будуть розподілятись. Якщо ми будемо розуміти, що це буде там декілька десятків компаній, які будуть між собою конкурувати, тобто це одна. Якщо квоти будуть виділені, опять же, там одну чи дві компанії, тобто замість одного монополіста буде два монополіста. Вони між собою дуже швидко домовляться, і знову ціна буде 12 тисяч. Якщо сьогодні ми маємо ціну 6 тисяч, то завтра це буде ті ж самі 12. І ми ніяк не зможемо повлияти на це. Зокрема, у своєму пості доповнив Тарас Качка, що ми будемо захищати національного виробника і добрив, і сільськогосподарської продукції. І будемо робити це розумно. А втручання в економічну діяльність кожної компанії, наскільки це доцільне, наскільки це по-державницьки. Як от зараз ціна 6 тисяч, і завтра вона буде 12. Яким чином будуть обмежувати? Тобто Фірташ і компанія продають добрива, наприклад, карбомід той же самий за ціною 200 гривень у Євросоюз, тобто на український ринок вони продають 220. Тобто, казалось би, тут, де вони произвели цей продукт, він стоїть все одно дорожче на внутрішній споживчий ринок, чим на ринок, де вони експортують. От і все. Яким чином вони будуть це обмежувати? Зрозуміти, так. Принаймні, вони знають про проблеми, знають про мирні попереджувальні акції, і далі буде реакція вже. Ми хочемо, щоб нас почули, просто втрутили, що немає жодних обставин, ця ситуація надумана. І сьогодні ринок вільний. Сьогодні він як ніколи, як то, що казав Андрій Євгенович, що ми можемо подякувати президенту, що нам рік був, як грубо говоря, передишки. Тобто ми дійсно отримали добрива по європейській ціні. І це допомагає нам виживати в своїй економіці. Завтра, якщо це підніметься в два рази ціна добрива, то це кожний пересічний українець на собі це так само буде відчувати. Зокрема, фермери і під час акції, і у телефонній розмові говорять про те, що порушення будь-якої системи, зокрема аграрного сектору, може вплинути на порушення собівартість продукції, це буде соціальної взагалі сфері. Так, давайте ми послухаємо Василя Штендера, це директор агрофірми «Додола», і він, зокрема, про це каже. Прошу. Ми зв'язані в договорних відносинах
і з орендодавцями. Наша виплата орендної плати, вона повинна бути стабільна. І відповідно тої орендної плати ми платимо податки в бюджет. Це перше, коли ти стабільне підприємство і платиш податки, звичайно, що перспектива навіть розвитку соціальної сфери там, де ти працюєш, і достатку для наших пайщиків. Ти без добрив і правильного примінення стабільні результати отримувати не будеш. Оборотних коштів може бути недостатньо для того, щоб купити селітру або по 7 тисяч, або по 10, да? Якщо брати там карбамідну аміачну суміші, або по 6,5 тисяч, або по 9,5. От рахуйте, що це на 20% збільшення вартості цієї селітри аміачної, або там азотних, будемо так говорити, там карбамід, в тому числі, збільшує рентабельність продукції нашої, втрачається. Ми менше отримуємо доходу. В перспективі ми не конкурентні на ринку перед холдингами великими. Обробіток ґрунту на півдні України з обставинами, які зараз глобалізація, повищення температури на 1-2%, це відображається. Щоб отримати стабільний урожай, як кажуть, пари треба обробляти, треба їх рихлити. А це, виходить, екологічна біда зараз. Правильне використання добрив, більше врожайність і якість продукції, що касається зернових. Тобто це пшениця перший, другий клас. Це, відповідно, більша ціна на неї. Відповідно, якісна булка хліба, да, там, для того, щоб произвести, а не фураж. Тож це і соціальна сфера, і, зокрема, і якість продукції, яку споживають потім українці. Це дуже актуально, тому що на півдні, саме на півдні, виробляється продовольча пшениця. Да? Тобто, тому що тут менше осадків, і коли відбувається збір врожаю, да? Тобто, то зачастую в середній там, чи північній Україні йдуть дощ. Да? Тобто дощ перетворює пшеницю на фуражну. А Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Одеська області – це насамперед виробники саме продовольчої пшениці. Тобто сама якісна пшениця другого, першого, третього класу виробляється. Тому якщо ми кажемо про норму, існує певна норма на гектар внесення добрив, то вже каже колега. Дійсно, ми зав'язані якимись зобов'язаннями і перед пайовиками, і перед державою, да, тобто і перед бюджетами місцевими. Тому якщо це буде збільшення якоїсь складової нашої собівартості, і ми не розуміємо, да, тобто, яким чином це, наскільки це збільшиться, то ясно, що наші зобов'язання ми не зможемо виконати. А це буде катастрофа, да, тобто, для любого пересічного. І та людина, що живе в місцевості, де ми працюємо, і та людина, яка споживає там булку хліба, яка буде на поличці, вона теж збільшиться. Ми сьогодні вислухали багато думок і у приватних розмовах зараз у студії, і під час мирної акції попереджувальної. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви вийшли взагалі на цю акцію? Це лише акція для того, щоб себе показати і свою позицію, чи ж у вас є якісь конкретні пропозиції до Кабміну? У нас є пропозиції, щоб нас почули на сьогоднішній день, да, що у нас виробництво наше потерпає, да, і то, що казав колега, да, то дійсно, особливо на півдні, ми відчуваємо зміну клімату і велику посуху. Ви знаєте, що сусідня область Одеська, вони втратили вже, наскільки мені відомо, там більше 350 тисяч гектар озимини. Тобто вони зовсім, да, остались без пшениці. І яким чином будуть далі вони витягувати свої виробництва, ну, тому що достатньо вологи немає. Тобто дощі, на жаль, пройшли по центральній частині, по північній, трохи пройшли по південних областях, їх недостатньо. Нас спасає поки зрошення, але зрошення на сьогоднішній день це воно не теж не дешеве. Тому собівартість, яка у нас формується на кінець там одної тони пшениці чи одної тони там ячменю, вона буде значно більша, ніж в других областях України. Тому ми кажемо про те, що пропозиція не порушувати той баланс, який є зараз. Тобто ми добрива маємо на сьогоднішній день по світовим цінам. Тобто ціна зараз від 5900 до 6200 тисяч гривень за тонну селітри. Буквально ще 2 місяці, да, 2,5, і буде посівна під 2021 рік. Да. Тобто ми вже сталося буквально на місяць до урожаю, до нового. І будемо готувати землю під і посів під 2021 рік. Тому ми повинні розуміти,
яким чином будуть ці добрива, яка буде складова, які нам плани писати на майбутнє. Чи буде ця культура взагалі, да, там пшениця, скажімо, це по-перше, да, тобто, чи обмежувати внесення добрив, це, тому ми отримаємо менший врожай. В цьому році значно буде нижчий врожай зернових, да, і це повлияє також на внутрішній ринок і на ціни. А якщо ми будемо зменшувати якісь внесення норми добру, то це однозначно буде падіння врожаї. Падіння врожаї, це зрозуміло, що потягне всю економіку не тільки нашу, а й економіку України. Да? Тому чи потрібно це робити? Ми хотіли звернутися все ж таки до міністерства, до президента, що зараз не на часі. Для чого це робити, тобто не зрозуміло. Тобто йдуть якісь гасла, тому що давайте підтримуємо національного виробника, а тоді хто ми такі? А ми не національні виробники. Да? Тобто мінеральні добрива – це одна із складових. У нас цілий ланцюжок. Да? У нас є і добрива, і паливо, і зарплати, і там зобов'язань дуже багато. Да? Тобто, а у нас один ланцюжку хочуть підвищити, а норма внесення на гектар, щоб ви знали, це 3-4 центнера, наприклад, селітри, да? Тобто, під інтенсивне виробництво. А 3-4 там, центнери селітри – це на сьогоднішній день, скажімо, там 2-2,5 тисячі гривень на гектар. Якщо буде ціна в два рази більше, це вже буде 5 тисяч гривень на гектар. Ну, ви розумієте, так, що це повлияє на зерно, на муку, ну, на все. На все. От, да, як сьогодні ми розклали по поличках. Тому що, я, да, вам дякую за участь у нашому ефірі. Я сподіваюся на те, що міністерство дослухається. І от, як зазначив, зокрема, Тарас Качка, будуть підтримувати і виробників добрив, і сільськогосподарських підприємців. Да. Дякую за участь. Глядачам, дякую, нагадаю, що сьогодні у студії «Теми дня» ми говорили із Володимиром Хвостовим, головою представництва Всеукраїнської аграрної ради. І говорили ми про те, з чим незадоволені аграрії, фермери, асоціація землевласників і приватних підприємців, і які позиції вони сьогодні висловили під час попереджувальної акції протесту. Ми зустрінемось у наступних випусках «Теми дня». На все добре.